Activity book, Unit 2, тема 2, Sweet Home, любий дім. Розбираємо ще завдання за робочим зошитом. Окей. I'm fine, he is fine. У мене все гаразд, у нього все гаразд. She is fine, у неї все гаразд. It is fine, у нього все гаразд. We are fine, у нас все гаразд. You are fine, у вас все гаразд. Або у нього все гаразд, у тебе все гаразд. They are fine, у них усе гаразд. Дієслово to be змінюється на am, is, are для відповідних слів. Ну а тепер давай з тобою зробимо завдання номер 1. Заповнимо пропуски. У нас є слова am, is, are. How are you? Як у тебе справи? Необхідно підставити слово are. I am fine. I'm fine. У мене все гаразд. How is your father? How is your father? Як справи твого батька? He is fine. У нього все гаразд. He is fine. How are your cousins? How are your cousins? Як справи твоїх двоюрідних братиків-сестричок? They are fine. У них усе гаразд. Вправа друга. Sort out the words into 4 columns. Необхідно розписати слова до 4 колоночок. Run, park, sport, dead. Їх потрібно відсортувати, дивлячись на ті слова, які ми з вами читали за підручником. Вправа третя. Прослухай та прочитай. Давай з тобою ще раз їх повторимо. Отже, перша група слів. Run, ugly, under, uncle, husband, cousin, mother, son. Усі звуки, усі літери читаються як А. Наступна група слів. Довгий звук. R, park, garden, friends, father, aunt, heart. Буквосполучення O-R, O-U-R. Short, sport, for, daughter. І третя. Четверта група слів – rabbit, family, dad, granddad, grandparents. Так, позначимо перша група слів, друга група слів, третя група слів і четверта група слів. До першої групи слів, крім run і mother, входить ще слово, отже mother вже є у нас слово. Ще у нас входить слово uncle, перша група слів husband, чоловік, перша група слів. До другої групи слів, крім слова park, входять ще слова are, father, aunt, тітка, father, or aunt. До третьої групи слів, крім слова sport, ще входять слова short, for, daughter. Ну і остання група слів – це буде слова family, grandparents, granddad. That's all. Отже, в першій колоночці у тебе виписані такі слова, як mother, husband, uncle. Друга колоночка – father, are, aunt. Третя колоночка – sport. Крім слова sport, ще виписані слова daughter, short, for. And the last column – остання колоночка, крім слова dead. Виписані слова family, grandparents, granddad –